Время новостей Донбасу. У студії Тетяна Писарєва та Уляна Шумило жестовою мовою. Вітаємо вас сьогодні у випуску. В Україні працюють над законопроєктом щодо накопичувальної пенсійної системи. Що хочуть змінити? Урядовці вкотре переглянули правила нарахування субсидій. У кого допомогу можуть забрати? У Покровську організовують тренування для літніх людей. Як проходять заняття? Через 15 років держава не зможе виплачувати пенсії. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тому урядовці пропонують українцям самим відкладати гроші на старість. Поки чиновники впроваджують накопичувальну систему, в країні вже не один рік працюють приватні пенсійні програми. Як взяти у них участь, з'ясовувала Валентина Чурікова. Пані Валентина все життя працювала бухгалтером. Майже 3000 гривень пенсії щомісяця отримує від держави. Грошей не вистачає, тому змушена й досі ходити на роботу. Я вже працюю 18 років після пенсії. Да нікому не вистачає ніякої пенсії, тому всі працюють. А ось колишній металург Іван Мельник на виплати не скаржиться. Впевнений, за тяжку працю пенсіонери отримують гідні кошти. По першій сітці ушов. Вот. І, чесно говоря, пенсії у мене 8 тисяч. Та за офіційними розрахунками, через 15 років ситуація може погіршитися. На одного працездатного українця буде два пенсіонери. І для того, щоб виплачувати їм кошти, доведеться вдвічі збільшити податки. Нині в Україні діє солідарна пенсійна система. Кошти до пенсійного фонду надходять від працевлаштованих громадян. Проте, за словами чиновників, грошей не вистачає. Бо тих, хто отримує виплати від держави, більше, ніж українців, що працюють. Саме через це пан Олександр вирішив взяти участь у приватній пенсійній програмі. Почав накопичувати 10 років тому. Через 5 вже отримуватиме кошти. У нас виходить, що працюючих все менше і менше, тобто рождаємость знижується, плюс люди виїжджають за границю. Я вже 3 роки як пенсіонер. В зимнє час це не вистачає навіть платити комуналку. Недержавні програми розраховані на 10, 15 і 20 років. Упродовж цього часу клієнт відкладає гроші, а компанія нараховує відсотки. А ще діє і медичне страхування. Це може бути 200 гривень у місяць. Тобто годовая сума там до 4000 гривен в год. Это не крупная сумма. Чем старше становится человек, тем сумма должна быть больше. Рекомендовано 10 тисяч гривен в год. Таку ж систему планують впровадити і на державному рівні. Наразі в уряді опрацьовують законопроєкт. Згідно з документом, участь у накопиченні буде обов'язковою для всіх, хто не досяг пенсійного віку. Також залучатимуть і роботодавців до сплати пенсійних внесків. Подальші кроки щодо запровадження накопичувальної пенсійної системи обговорили сьогодні під час наради з керівництвом Мінсоцполітики, Мінфіну, Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, Офісу Президента. Переконався, що команди досягли згоди по всіх ключових пунктах реформи, мета якої – забезпечити майбутнє наших громадян. Якщо проєкт документу ухвалять найближчим часом, то програма запрацює з 2023 року. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». Змінили правила нарахування субсидій в Україні. Урядовці вдруге уточнили деякі пункти документа. Тож усім отримувачам не варто бігти до управлінь соцзахисту та писати заяви. Фахівці чекають лише окремі категорії громадян. Які саме і в кого допомогу можуть забрати вже цього опалювального сезону, питала Марія Сергієва. Управління соцзахисту в Краматорську тут почали приймати заяви на отримання житлової субсидії. Пишете заявлення, декларацію заповняєте, образці на вулиці. Ну, от все, бачите? Раніше допомога надавалася за двома механізмами. Більшість отримували кошти на руки, а за інших із підприємствами розраховувався банк. Тепер так звану безготівкову форму скасували, тож пані Віра знов заповнює декларацію. У мене був безналічний рахунок, а тепер на наличний. Сказали все заново. А
ось пані Любов ніяк не може наново податися на субсидію. Я прихожу вже другий раз. Перший раз зайняла очередь, прийшла, пройшла, другий раз прийшла. Я і пенсію, і субсидію отримую на почтовому відділенні. Вот так. Мені так удобно. От мені болять кості. Я думаю, вдруг я залягу, і мені принесуть пенсію, і також і субсидію, понимаете? Тепер мені сказали, що мені потрібно принести счет з банка. Та мати банківський рахунок не обов'язково, зазначають спеціалісти. Пенсіонери одержать свою субсидію за місцем одержання пенсії. Якщо це Укрпошта, то це приносить поштар. Якщо це банківська установа, субсидія зараховується на картковий рахунок. Також усім отримувачам допомоги звертатися до управлінь соцзахисту не варто, бо в травні урядовці внесли відповідні поправки. Заповнити бланки оновленого зразка мають всього три категорії заявників. Ті, хто отримував субсидію в безготівковій формі, а ще орендарі та переселенці. Стосується це й тих, чиї родичі не проживають за пропискою. Зараз ці дані необхідно вказати в бланку заяви. Такі заяви, нові заяви про призначення субсидій, заявники мають право подати з травня по вересень 2021 року. І субсидія буде призначатись з 1 травня. Якщо звернення буде після вересня, то вона буде призначатись з місяця звернення. Спеціалісти ще радять перевірити, чи не підпадаєте ви під додаткові обмеження на отримання субсидії. Автоматично вона буде призначена тільки після надання інформації Мінфіну шляхом верифікації даних про наявність депозитів понад 100 тисяч, наявність двох житлових приміщень у власності, повній власності, співвласність не враховується, тільки повна власність. Не враховується також повна власність на будинки, які розташовані в сільській місцевості. Крім того, впродовж місяця варто звернутися до соцпрацівників, якщо в родині відбулися зміни. Інакше гроші доведеться повернути державі. Нові заяви спеціалісти приймають особисто і через електронну пошту. Зараз тільки в Краматорську 23 тисячі одержувачів субсидії. Більшості подовжать допомогу автоматично. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». З півсотні груп поліцейських офіцерів громад працюють на Луганщині. Служать у віддалених населених пунктах і там уже за своїх, жартують правоохоронці. Отримують звернення від місцевих щодня. На патрулюванні так званих сільських шерифів побували мої колеги. Артемій Віталій – поліцейські офіцери громади в Біловодському районі Луганщини. Під їхнім наглядом 11 селищ. І так вже півроку. Бронежилети, значить, є помпові рушниці. Люди, ну, таких ще не бачили кіборгів, які ми тут зараз. Спочатку, розповідають правоохоронці, місцеві жителі дивилися на них із осторогою. Тепер звикли. О, Єлінічна, здрасте. Як у вас діла? Хто не біжає? Та ні, поки. Більшість халеп, які тут трапляються – випадки сімейного насилля, хуліганство та дрібні крадіжки. Моя внучка потеряла, загубила телефон. До мене прибігла і каже, бабушка, в мене вкрали. Так звані шерифи ще й за працівників ювенальної поліції. Привіт, що ти, як діла? Хорошо. А що ти, набив лоба вже? Так, добре. Коли службовці почали працювати, в селі роздавали свої номери телефонів на листівках. Нині ж уже відчувають, що тримають руку на пульсі. Лошадь украли, але не молодці, мгновенно її знайшли. В течение часу. Как? Ну, это их и опыт. Вчера я решаю с ними. Это по борьбе с алкоголизмом, это по борьбе с шахрайством, так называемым, телефоны, также по незаконному выпасу на наших территориях, ну и по вирубке лісонасаджень. А якщо правоохоронці їдуть районом, обмінюються новинами з селищними старостами. Зараз новий вид шахрайства вийшов. Дзвонять школьникам на мобільний телефон і пропонують, щоб вони взяли у мами, у папи карточку зарплатну і продиктували номера. Будемо проводити лекцію з учнями. Поліцейські кажуть, зараз звернення отримують щодня. Те, що в нашій компетенції, ми розбираємо самі. Те, що не касається, не стосується поліції, ми звертаємось до органів, які зможуть допомогти людям.
Ну, поки все виходить. Нині в Луганській області вже створено з півсотні груп поліцейських офіцерів громад. На місці виклику в райцентрі вони мають бути за 5 хвилин або за 15-20 хвилин у селі. Максим Кондратенко за матеріалами Головного управління Національної поліції Луганській області. Навчити успішному батьківству в Україні запроваджують масштабну програму для усиновлювачів. У кожному регіоні планують проведення тренінгів. Хто і кого навчатиме та яка від цього користь дітям, що чекають на маму і тата, покажемо зараз. Восьмирічний Євген свого тата вважає справжнім героєм. Мій тато сильний, розумний і досі мене любить. Вони зустрілися 4 роки тому і тепер нерозлучні. Батько навчив хлопця читати, малювати, а головне – рішуче йти до своєї мети. Я мрію стати пожарним і поліцейським. Хлопчик переїхав до родини з інтернатного закладу. І це щаслива історія всиновлення. Але так буває не завжди, кажуть у Міністерстві соціальної політики. Сім'ї, які всиновили дитину, через певний період вони скасовують це усиновлення і в деяких випадках і позбавляються батьківських прав. Схожих випадків було близько 100 за останні 3 роки. Батьки не були готові, що вони не проходили певний відбір. Відтепер Мінсоцполітики зобов'язала потенційних батьків довести свою спроможність стати для дитини справжніми – мамою і татом. Чи потрібно проходити підготовку чи ні, уже у нас в країні питання не стоїть. Питання в тому зараз, щоб була системна професійна підготовка кандидатів. Сучасний курс підготовки розробив фонд Ріната Ахметова. Навчати планують тренерів, які зі свого боку мають передати знання всиновлювачам, а їх сотні у кожному регіоні. Всиновлювач має проходити програму, а за якою програмою він має проходити навчання? Да, якщо ніхто не бажає взяти на себе відповідальність, ну фонд взяв цю відповідальність. Першу зустріч проводять у Києві. Сюди приїхали майбутні тренери з 5 регіонів України. Ця нарада сьогодні, вона дає крила цій програми. Нарешті вся Україна зможе її користуватися, і люди, які прийняли рішення прийняти дитину в сім'ю, зможуть пройти навчання те, які їм необхідно. Количество людей в стране, которые хотят усыновить, растет. И поэтому нужно быть готовым и готовить. Вот это этим мы сегодня на самом деле занимаемся. Зараз в інтернатних закладах по всій країні майже 70 тисяч дітей чекають на батьків. Розуміючи важливість процесу усиновлення в Україні, фонд виступив ініціатором розробки навчальної програми по підготовці тренерів, також методичного посібника для тренерів та зошита для усиновлювачів. Фонд Ріната Ахметова бореться із проблемою сирітства в Україні майже 12 років. Головне на цьому напрямку, щоб кожна дитина жила у щасливій родині. А розробка та запровадження навчальної програми – це черговий крок до цієї мети. Я дякую ще раз нашим партнерам за довгорічну працю, яка є між міністерством, фондом Ріната Ахметова і безпосередньо Державним інститутом в безпосередньо формуванні, в підтримці і в захисту прав дітей. Я дуже благодарна фонду Ахметова за те, що вони побачили цю проблему і підтримали нас. Програма та портал «Рінат Ахметов дітям сирітству ні» – лідери національного всиновлення. Завдяки його роботі в сім'ю влаштували майже 10 тисяч дітей сиріт. Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Євген Якунін, Юлія Покідіна для телеканалу «Донбас». 46 нових випадків ковіду підтвердили минулої доби на Луганщині. Натомість в області одужало майже 200 осіб. Унаслідок ускладнень недуги помер 78-річний чоловік зі Старобільського району. Ось на Донеччині коронавірус забрав 6 життів. Лабораторії нарахували ще 228 хворих. В Україні за четвер позитивні тести отримали понад 3 тисячі людей. Може викликати чхання, кашель і навіть астму. Все це про тополевий пух. Він уже літає вулицями Донбасу. Алергіки стурбовані. На які симптоми під час цвітіння радять звертати увагу медики та чи прибирають пух комунальники, розповість Валерія Семічихіна. Тополевий пух тільки-но починає літати вулицями. Поки що його небагато, бо немає вітру та висока вологість, кажуть фахівці. Та прогнозують, початок червня стане випробуванням для алергіків, адже цвітіння буде повсюди. Студент Павло до цього ставиться байдуже. Єдине, каже, ніс чухається. Буває, але
чтобы это вызывало, например, какую-то аллергическую реакцию, такого нету. Может, у других людей есть на это аллергия? У пані Лариси алергічної реакції на пух теж немає. Жінка говорить, було б добре, якби двірники цвітіння збирали. Летить і в рот, ну і діти, тут діти грають постійно, теж вони ж маленькі, вони можуть і збирати в рот. Уборка производиться, звісно, але щоб комунальники, ну я не бачила, не зустрічала. Питаємо у комунальників, чи прибирають вони тополевий пух хоча б у парках і скверах. Якоїсь особливої уборки у нас такої немає. Наші працівники і так вибирають основну територію тротуари, і вместе з сльотом, з мьотом вони звичайним мусором висипають це все в контейнери. Законом не предусмотрено, що ми повинні якось по-особому збиратися, збирати цей пух тополіни. Алергологи ж зазначають, реакція на тополевий пух може бути різною, тож алергікам варто бути обережними. Когда попадает, когда этот ворсистый комочек попадает на слизистую глаз, на слизистую носа, на кожу, появляются симптомы раздражения, слезотечение, чихание, кашель, першение, приступообразное чихание. Иногда это может быть даже приступ спонтанного кашля, который может перерасти в астматическое состояние. А якщо ж ви відчули свербіж у носі, промийте його соляним розчином і хутчіш до лікаря. Валерія Семенчихіна, Артем Крабицький, телеканал Донбас. Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Ремонт завершується. Незабаром у Маріуполі відновить роботу Центр реабілітації дітей із інвалідністю. Аби заклад скоріше відкрився, керівництву допомагали металурги. Що зміниться в оновленій установі, розкажуть наші кореспонденти. Центр соціальної реабілітації дітей із інвалідністю у Маріуполі. Він працює на території колишнього садочка. Зараз тут закінчують капітальний ремонт приміщення за рахунок міського бюджету. І це вперше за півстоліття. Після оновлення установу розширять і зможуть приймати вдвічі більше малечі. Добавилось ще одне крило. Тобто, виходить, якщо ми будемо працювати дві зміни, 64 дитини. Крім тих спеціалістів, які працювали, це були реабілітологи, асистенти реабілітологів, психолог, логопед. У нас ще з'явиться дефектолог, з'явиться спеціаліст по фізичній реабілітації, врач-педіатр. Також після ремонту в центрі з'являться нові послуги. Зокрема, для дітей до 4 років, які мають ризик розвитку інвалідності. А малеча з аутичними розладами та проблемами мовлення проходитиме реабілітацію зі спеціально навченими собаками-психологами. Також свою допомогу керівництву закладу за потреби надає молодіжна рада комбінату «Азовсталь» групи «Мединвест». У нас тесные связи, в помощи нам никогда не отказывают. А кроме этого, совет молодых металлургов помогал делать ремонты и в помещениях, и приобретались необходимые нам бытовые приборы. И ныне металлурги не лишилися осторонь. Районный реабилитационный центр социальной защиты детей попросил помощи комбинат «Азовсталь», и в лице совета молодых специалистов мы решили оказать эту помощь ввиду установки мебели и спортивного инвентаря в комнатах для детей. Совет молодых специалистов всегда уделяет внимание детям и не только этому центру, но и другим учебным заведениям и заведениям реабилитации. А ще до Міжнародного дня захисту дітей комбінат «Азовсталь» разом із Радою молодих спеціалістів проведе свято для малечі в парку імені Лепорського. Максим Чумак, телеканал «Донбас». Тренування «Просто небо» влаштовують для літніх людей у Покровську. Всім спортсменкам не менше 60 років. Жінки кажуть, як стали робити руханку, хвороби відступили і з'явилася друга молодість. На заняттях представниць «Золотого віку» побувала і наша Олена Успенська. Нахили, оберти, стрибки, просто неба займаються представники клубу «Золотий вік».
Пенсіонери збираються в парку для занять фізкультурою. Так, два на видохі три. Пані Олена жартує, їй трішечки за 70. Каже, приходить на такі тренування, аби бути в тонусі. Безусловно, вторая молодость. Я занимаюсь абсолютно здесь и везде, в городе, фитнес, колонетика. Мужчины нет. Дети далеко, я сама, поэтому время есть и живу через дорогу. Пані Антоніні 82. Мріє зустріти сторічний ювілей на спортмайданчику. Мовляв, завдяки вправам почувається значно молодшою. Тільки 28. Треба побільше движення. Я дуже багато ходжу. Сьогодні я пройду 6 кілометрів. Оздоровчу програму для зрілих спортсменок підготувала пані Галина. Вона 30 років працювала на швидкій. Починаємо, тобто ми з дихательної гімнастики, для того, щоб насытити організм кислородом. І пішли далі. Це шийний відділ позвоночника, грудной, пояснично-крестцовий. Для охочих двічі на тиждень ще й скандинавська хода. Твої розклади, да? Найстарша в групі пані Ніна. Каже, у 83 роки завдяки спорту хвороби відступили. Пальці вже вилічила, подагра вже відстала. За палиці взялась і пані Зінаїда. На пенсії відновлює сили за допомогою спорту. Давлення зашкалювало, і вес чуть-чуть лишній вже з'явився. А так хорошо, ви знаєте, утречком пройдешся, з дівчинками зустрітися, поговориш. Тренуються жінки по буднях. 4 рази в неділю у нас заняття. Ну, 2 рази ми на ансамбль ходимо, 2 рази сюди. Всім подобається настроєння, спілкування. Проводимо спочатку розміночку, а потім вже саму ходьбу. Наприкінці занять учасниці влаштовують веселі старти. У групі поки лише жіночки. Вони запрошують займатися спортом і чоловіків у віці. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На сьогодні це остання інформація. Гарних вам вихідних. До зустрічі в ефірі.